Друзі, привіт усім! 15:30 на годиннику, денна студія в етері. Рада всіх бачити, хто вже і почав писати в нашому чаті, вітатися. Усім привіт! Ну що, знаєте, інтриги, скандали, розслідування ніколи не було. І ось знову Залужного відправляють у відставку. І перша моя думка вчора, що опять? Насправді. Але будемо розбиратися, що там сталося. Кому це вигідно, чому це так знову роздмухали і яке під цим підґрунтя. Тому що ну, знаєте, вчора, коли все почалося, мене дідько якийсь дьорнув, смикнув глянути телеграм-канал ввечері, замість того, щоб собі спокійно відпочивати вдома, читати книжку. Я вирішила, що мені треба телеграм почитати, і понеслося. Насправді, на жаль, знову ж таки, вчора велике обговорення про те, а що ж там відбувається, що Зеленський відправляє відставку Залужного, купа джерел несеться, анонімних телеграм-каналів несеться, туди додаються видання, поважні видання, які постять, теж роблять новини, посилаючись на власні джерела, там і в Офісі Президента, і в Генштабі, і в Комітеті Верховної Ради. Всі все знають, народні депутати теж деякі підключаються, починають все це коментувати. І при цьому всьому офіційної інформації від влади годі десь шукати. Можливо, десь треба відправитися в космос і там знайти всі ці відповіді. Будемо намагатися сьогодні під час етеру знайти. Роман Скрипін трошечки пізніше доєднається мені в кампанію. Також чекаємо і Олега Семороза. І ділитимемось із вами нашими думками, що ж насправді вчора сталося і чого нам очікувати надалі. З вас, друзі, в першу чергу, донат на Збройні Сили України. В нас є розіграш гільзи з підписом головнокомандувача, чинного головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Наша мета – зібрати 500 тисяч гривень для Артема Щербаківського. 50% від суми і навіть трошечки більше ми вже зібрали, друзі, але давайте піднатиснемо і всі разом допоможемо нашим військовим. До речі, що б не сталося з Залужним, звільнять його, не звільнять, у вас буде чудова пам'ять про нашого головкома, і ця гільза з його підписом ви маєте можливість виграти. Але для цього потрібно зробити ставку 100 гривень, мінімум 100 гривень задонатити, і тоді ви зможете взяти участь в цьому розіграші. Чим більше задонатите, чим більшою буде ваша ставка, тим більше разів вона зіграє. 100 гривень – це одна ставка, 200 гривень – 2, 300 – 3 і так далі, і так далі. В залежності від того, скільки ви задонатите. Отож, спочатку я б хотіла і про хороше поговорити, насправді, і не дуже хороше. Ну, як завжди, знаєте, у нас таке життя, яке ми проживаємо зараз в історичні часи, і відбувається паралельно як і хороші новини, так і погані новини. Але щирий донейт від вас ще. Будь ласка, підтримайте наш проєкт вподобайкою, це безкоштовно, і вашим донейтам для нас, наші любі глядачі, тому що ви є нашими спонсорами. Тому ви бачите на своїх екранах QR-коди, як задонатити на Збройні Сили України щодо нашого розіграшу гільзи, і як задонатити нам на наш проєкт «Щирий донейт Щирик». Теж ви бачите QR-коди. Ще є все в описі до нашої трансляції. Отож, українські військові збили винищувач-бомбардувальник росіян Су-34 над Луганською областю. Про це повідомив сьогодні Генштаб. Відтак, від початку повномасштабної війни Росія втратила 332 літаки та 324 гелікоптери. Наші воїни їх приземлили назавжди. Ну, крім того, росіяни ще люблять і friendly fire, так званий, коли самі свою авіацію теж можуть збивати. А ще в Україну від Німеччини прибула батарея найновіших систем протиповітряної оборони Skynex. Зенітний комплекс є високотехнологічною системою ППО, яка має радар з дальністю дії 50 кілометрів, командний пункт, 4 гармати, кожна з яких оснащена електрооптичними датчиками та радаром стеження. При наближенні до цілі боєприпаси системи розкриваються, викидаючи сотні дрібних вольфрамових циліндрів. Вони утворюють руйнівну хмару. Подивіться, як працює ця система протиповітряної оборони.
наше небо стає більш захищеним, але завжди буде мало, насправді, тому що країна велика і нам потрібно якнайбільше систем протиповітряної оборони. Так, далі про військовополонених ще. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов в коментарі Суспільному сказав, що Росія не виявила готовності передати Україні тіла полонених, які нібито були на борту російського Іл-76, який розбився під Білгородом 24 січня. За його словами, що там були наші полонені, це виключно заява Російської Федерації, і поки що лише зі слів окупантів можна якось аналізувати цю інформацію. За його словами, що наразі готовності Росії передати начебто ці тіла, про які так Росія говорить, немає. Тим не менш, з нашого боку, з українського боку, ведеться робота, вона триває. І він каже, якщо підтвердиться найгірше, зробимо все можливе, аби забрати наших захисників зі щитом чи на щиті. В той же час Юсов зазначив, що є ймовірність того, що літак перевозив одночасно і боєприпаси, і полонених, яких використовували як живий щит. І при цьому реакція Росії та обставини катастрофи були провокативними, адже режим тиші не був оголошений над Білгородом, і Росія не повідомляла заздалегідь, що збирається використовувати авіасполучення для перевезення полонених. Юсов також підкреслив, що літак був завантажений на третину за версією росіян, то там могли бути і припаси, бо для цього цей літак переважно і використовується. Тому на даний момент, знову ж таки, немає жодних підтверджень, що на цьому борту були українські військовополонені, тим не менше координаційний штаб він веде роботу із родичами військовополонених, які, ймовірно, могли бути на цьому борту, так, і які були в списках на обмін. І поки що жодних доказів немає, що там були українські військовополонені. Але Росія продовжує спекулювати цим питанням. І продовжуючи тему про військовополонених, друзі, я би хотіла, знаєте, показати вам, от сьогодні побачила сюжет від нашої Держприкордонслужби. Вони розповіли про свого прикордонника, це Анатолій Ткаченко. Він один із оборонців Маріуполя. І він розповів, як отримав поранення. Він, до речі, втратив ліву руку і розповів, як йому було в російському полоні і чим окупанти його примушували займатися. Ну, прибіг старший Азова, от. Наложили мені жгут, бандаж. От. І рука, можна сказати, кістка і сухожилля було перебите, от. То зафіксували в однаковому положенні і ІПП замотали, щоб туди не було потрапляння грязі і так далі. І потім ще 4 години в мене було розсип'ю патрони, от, поки напарник відстрілювався, я магазин між ніг і набивав патрони. 4 години. Прийшлося ділитися на 2 частини, які вели спостереження і діяли по команді як з цієї сторони від Мухіна, так називаємий район, Восточний, Лівий берег. І так уже друга частина пішла від Мілекіна, от, потім від Мангуша там вже прийшлося дійти, тому що почався Старий Крим, Кам'янське. Розділятися прийшлося на 2 частини і, грубо говоря, займати оборону вже в кругову по Маріуполю. Люди були виснажені, так що як такових емоцій не було. Там у нас біля містка, мост, так називаємий, на лівий берег. От, були вистроєні автобуси. От. Ця військова поліція їхня, було так, чоловік на 20 для огляду, поставлені такі щити дерев'яні. От. Зразу приходиш, сумку поставив, тебе зразу наружний огляд, все.
Потім розтібаєш бушлат, продивилися, щоб не було ніде нічого, ніяких ні боєприпасів, нічого. Тоді вигрузив, висипає сумку, фонарики, тушонку, все таке все відкинув. Ну, таке вещі, там, нижню білизну, все. І потім супроводжуючий веде і каже: оцей автобус, сідай. Я попав на Єленівку 19 травня, а 15 червня мене вже перевели в колонію 38 Луганської області. От. І по приїзду нас прийняли як по етапу. По деяким каналам там хлопці ходять, як кажуть, граби роблять, можна сказати, в примусовому порядку. Привозять ящики від градів, і кожна зона робить граби. Там, допустимо, у тиждень ти должен наклепати там кількість грабів. Приїжджають Урали, вони їх загружають. Значить, підтримує те, що ці люди, які що їх можна назвати, лягають від наших дій. 2 числа, після підйому, прийшов старший зміни, вертухай так називаємий, з речами на вихід. Ну все, я кульок ухватив і вийшов. Все, далі. Кожен вийде, все буде добре. Всім привіт! І бачите, після полонених одразу переходимо. Так що ж там сталося із Залужним? З нами, зі мною тут, в компанії сьогодні просто прекрасні чоловіки, я вважаю. Мені сьогодні неймовірно пощастило. Це наш Роман Скрипін-Грінч, його такий таємний позивний, і Олег Симороз, ветеран російсько-української війни. Я вас вітаю. Бажаю здоров'я. Привіт. Привіт. Ми з Олегом Слухайте. переписувались стосовно цих всіх речей. Слухай, я вже увімкнули, то тепер мене скотч купуй. Надсилай Тепер нова пошта, радіорому не перше відділення вимкнеш, а Верховної я Ради. буду, Рома, можна я слухай, буду вимикачем таким сьогодні, раптом що? можна, але ми з Олегом переписувалися стосовно справи Лієва. Ну, от, в принципі, ми вчора з Назаром в етері говорили, що от йому обирають запобіжний захід, і дикунство, що туди прийшов заступник секретаря РНБО, як його там звати, господи, Олег, ти може... У нього там краще смішне знаєш. прізвище, я ще, Ну як, я не можу сказати Я смішне. знаю тільки секретаря РНБО, заступника я його не знаю. Я тільки пана Данілова знаю. От, власне, ним заступник, земляки. який був піарником, він піарник, він, в принципі, там в нього така освіта історик і піарник. І він прийшов на захист, і Саша Педан прийшов. Тобто я думав, вони дружили свого часу. Я думав, Саша Педан там робить збори. Олексій Соловйов, Ну, ти маєш на увазі? Ні, Та там ні. інший. Там Ні. інший. Там інший. У мене на телеграм-каналі це все написано. Так. Отак. Ну, Рома, ти Тепер підписаний? реклама телеграм-каналів – це сумнівний бонус. А у мене там вчора. дуже мало інформації від джерел. Олеже, Так от, прийшов як так? за- Зараз в сучасному інформаційному просторі просто, знаєте, не модно не мати великої інформації від джерел, тому що все, що у нас відбувається, це тільки з посиланням на джерела. І таке враження, що в нас засоби масової інформації насправді стали якоюсь такою клоакою, куди зливаються всі якісь джерела, які не може верифікувати середньостатистичний глядач, читач чи ще щось. Але, на мою думку, це все йде від Андрій того, Де що... Мартіно. Де Мартіно, от прізвище. Андрій Де Мартін.
Так от, все Дермантіно, йде да. від того, що немає насправді у нас комунікації нормальної від влади, а йде комунікація Не через ось ці телеграм-помийки анонімні і через і ЗМІ, засоби Не масової тільки. інформації, видання, які просто почали суто на свої джерела, Ну, не де-інде. тільки. Давай ми зараз посилатись. обурення стосовно Лієва викажемо, тому що ми з Давай. Олегом стежили, в мене особливий пієтет, беру в лапки до Лієва. Я думав, його не відпустять. А його відпустили. Саша Педан прийшов, попросив, і Андрій як його, господи? Дермантіно. Дімартіно Да, Дермантіно, чи- нормально. Демартіно, да. Дермантіно. Дермартіно, так, прийшов, попросив, і його відпустили. Тобто навіть заставу ніхто не просто відпустили. Затримали Лієва на україно-румунському кордоні в Чернівецькій області. І відпустили. Йдеться про 1,5 мільярда підозр. Так, тепер Олег нехай розбирає Лієва на запчастини, бо я вже вчора розбирав. Ми переписувалися, пам'ятаю, по ньому, блядь, коли його ще затримали, і я тоді виказав таку, типа, припущення песимістичне. І я подумав, ну, от щось у мене настрій такий, да? Я написав тобі, що щось, коротше, я не вірю, да, що він присяде, що буде рішати по-любому. Але я думав, так, ну, але глобально це просто, мабуть, я песиміст, хоча я рідко, до речі, песиміст. Думаю, та ні, ну, блін, 1,5 мільярди, ну, куди? Думаю, ну, може, заставу, типу, дадуть не дуже адекватно, дадуть маленьку, типу, заставу. Але сюр під назвою Вищий антикорупційний суд, я взагалі не поняв, що відбулося, тому що прокурори сказали, що його затримали на кордоні. Прокурори назвали суми. Та, в принципі, діяльність Лієва, окрім того, що він, в принципі, товариш неоднозначний, м'яко кажучи, особливо, якщо дивитися на його біографію в 2014 році в Криму, коли там вже висіли російські прапори, а він заявляв у засобах масової інформації в інтерв'ю про те, що, в принципі, Київ має почути Крим і рускоязичних кримчан, тобто працював досить на рупор ворога. Та? Окрім того, що це, ну, м'яко кажучи, Так, так і мразота, було. котра... Ми це відео показували. Чуєш, Олег, Так. ми це відео показували, я можу його зараз нарить, воно є просто на Ютубі залите. Він стоїть, довкола нього там клуб, ті, хто вже смерть відпустила, так би мовити, сходити в останню Так, Ром, це екскурсію просто в показовий туалет, момент, тому що- Так, бабусі стояли. Це показовий момент, я просто, блядь, Так, не він- розумію, як такі люди можуть працювати в ну, дуже відповідальних департаментах під час повномасштабної війни в державі Україна, коли людина, ну, там дуже багато питань, окрім того, що, очевидно, це корупційна мразь, там дуже багато питань по, ну, м'яко кажучи, по територіальній цілісності та по державній зраді. От у мене дуже багато питань. Я не розумію, що така людина робила на цій посаді. І він виходить, тобто чувак хотів звалити з країни, чувака спалили на корупції, знову ж таки відпрацював громадський сектор, привіт нашим правоохоронним органам. Вимушені вони були через громадський тиск вчинити по ньому дії та там оголосити підозру, але те, що сталося в суді, ну просто на голову не налазить. Тобто приходить посадова особа РНБО, заступник та з Дермантіно, я його прозвав, бере на поруки, а що ні. Тобто один владний орган та по ньому веде кримінальне провадження, його затримає. Один інший владний орган під назвою РНБО, якого дідька ти маєш, маючи таку посаду, та приходиш корупціонерів береш на поруки. У нас мовчить Данілов, у нас мовчать всі різні товариші, це ну нормально, а що, ми за свого типу прийшли, а що ні. Педан, ну це взагалі якби окрема історія, тобто обмазана людинка, причому я прозрів, я думав, блядь, ну чувак, типа просто зараз типа тамада на якихось заходах, уже просто забитий чувак, я зайшов, подивився, слухай, я прифігів. Чувак веде якісь там аналітичні програми, розказує такий, коротше, кризис-менеджер, там подкасти веде. Ніфіга собі. А хоча хочу нагадати глядачам, по ньому давно вже якби все зрозуміло, тому що чувак не так давно відбілював Шкарлета, колишнього міністра освіти, розповідав в публічній площині, який це, в принципі, правильний персонаж, і даремно до нього докопалися. Фоткався з ним, у нього все було чудово. Ну тут теж, не знаю, я, слава Богу, і мої друзі не дивилися оце от горе, те, що він там веде.
Але чувак на політичні теми реально зараз дуже багато чого коментує. Я, слава Богу, ну, Бог милував, але, ну, користуючись нагодою, люди добрі, ну, не вздумайте дивитися, ну, оцю от фарбовану рожу. Я не знаю, Рома, що ти скажеш? Ти знаєш цього персонажа? Я Ти з з ним, ним... я з ним Я ж знайомий натякаю, особисто. про... Так. Ви підйом не вели Е, разом, бо я маленький тоді був. Разом ні. Якраз вони пішли, а ми там прийшли. Але це ж питання не в тому. Питання в притомності людей. Тобто я не стежу так. Я не знаю, що він там робить зараз на політичні теми. Мене дуже здивувала ця фотографія. Ну, якщо вона в тебе є під рукою, я тобі, здається, кидав, так? Так, кидав. І зараз я просто. А ні, не кинув я. Чи що? Десь ця фотографія була, де ж її знайти? Ну, слухай, це гуглиться на раз-два. Між іншим, Лієва я там кинув вже в етерний чат, якщо захочете, там 7 хвилин його монологи, причому це громадське показував. Я вже і забув. Педан, що ми гуглимо? Педан і Лієв, так? Там є фотографії, зараз зображення знайду. І, власне, в суді прийшов, а от фотка є. От, будь ласка, зараз скопіювати адресу зображення, теж кидаю в етерний чат для Шунь, розуміння. а давай ми це все завантажимо і покажемо зараз. Наш режисер зараз підтягне. Ну, ми ж завжди спілкуємося наживо, так, прямо в режимі наживо, тому що я в Верховині, ти, Настя, в Києві і Олег в Києві. Так от чесно, я здивований. От реально я здивований. Я думав, Саша, ну, розумніша людина, не стежу я там за його політичними пабліками, ні за чим таким. Я думав, що він припинив спілкуватися з Лієвим, але ні. Він з ним дружив, коли той був міністром туризму в Криму. І далі він з ним дружив. Він постійно казав: Лієв, Саша Лієв такий перспективний. Я вчора всю біографію Лієва розказав. Розкрадання в Міністерстві оборони – це не перший і не останній епізод в його складній біографії. Я думав, що у людей якось є розуміння, тому що там серйозні підозри стосовно Національної суспільної телерадіокомпанії України. Лієв звільнився вчасно. І тут потім він опиняється в Міністерстві оборони на відповідальній посаді, і потім з'являються корупційні скандали, і вчора суд його відпускає. Слів в мене немає. Я не прокурор, я не суд. Але це якась дичина. От просто дичина. Його треба, напевно, Данчик показувати давав маленьким, вчора не хочеться цього Лієва, характеристику тому що таку ми ж дуже лайно хорошу. показуємо. Давав характеристику по цьому товаришу Педанчик вчора, що він там знає родину особисто, прикладає тільки до рани. І що? Ну, просто, я от які хороші люди, дайте на поруки, пожалуйста. Ну, це, дікуха максимальна, блін. Знаєте, мені здається, всі, Педана хто в не троє, а двоє шоу-бізнесі, дітей. Так, кажи. мені здається, що всі, хто в шоу-бізнесі, вони не мають йти в політику і займатися, в принципі, навіть тотожно з цим. Бо це настільки різні речі, і потім стається яка-небудь катастрофа в результаті після того, як шоумени йдуть до політики. Я думаю, цього не варто робити нікому. Як Зеленському свого часу не треба було йти в президенти, як Притула зараз він волонтерить, так, і як Педану не треба лізти в якихось ці начебто дружні дивись, Настя, відмазки. Ти все правильно говориш, якби вам було цікаво. У мене ж особисті історії, все побудовано на особистих історіях. Просто я трошки більше прожив. Пощастило, Я коли прийшов на новий канал, це в мене був дауншифтинг, бо я був політичний журналіст, в принципі. Я прийшов в Стивай і опинився на новому каналі. Притула, який зараз такий весь політичний, бігав за мною по новому каналу, там в ресторані Муму, і кричав: Скрипін, чого ти лізеш не в свою справу? Це не твоя справа. Іди, займайся своїми новинами, інформацією. І він мене хейтив постійно. Приходив і хейтив щоденно. І Педан, він менше хейтив. Оля Фреймо там приходила, Тобто Притула пішов, збирає, та я не проти, але Притула дуже образився, коли я сказав, що повідок Пінчука дуже короткий. Він прийшов на програму 16+, я звертаю вашу увагу, свого часу. Ви думаєте, кудись подівся повідок Пінчука? Я думаю, що ні.
Ну, в принципі, хто наповнює фонд притули? Ну, подумати, я не буду це виносити, це не моя справа. По звітності я так і не розумію, хто наповнює фонд притули. Наш фонд наповнюють люди, конкретні, наші глядачі. І вони не всемогутні, у них немає там промисловості, вони не медіаолігархи, отут все. Це гільза з автографом Залужного, героєм вчорашнього дня. І це окрема розмова. Так от, ну, був Саша Педант, був. Я думав, що він, я дивлюсь, Саша теж збирає гроші. Ну, молодець. У нього 2 дітей, не 3. Він не батько 3 неповнолітніх дітей. Може, він стоїть на обліку в ТЦК СП. Я не знаю. Я стою особисто. У мене тут питання до мене от є, от вам відповідь. Чи маю я там якісь застороги по здоров'ю? Я не буду зараз тут ізгулятися. Я кажу про конкретних людей. Я був здивований. Лієв після початку Великої війни, відео у Шуні вже є, кримське ось це. Ви можете його там 7 хвилин. Якщо ви витримаєте, можете подивитися ці 7 хвилин. Тому що це доказова база. Людина колаборант. Колаборант опиняється на посаді відповідальній заступником очільника національної суспільної телерадіокомпанії, де розкрадаються грантові гроші. Ну, не Лієвим, а його директрисою. Тепер організацію, в принципі, ліквідовано по державних реєстрах. Як тільки запахло смаженим, все, ми нікому нічого не винні, організацію ліквідували. І потім він опиняється на жирній посаді в Міністерстві оборони. І там теж за смаженим запахло, Саша Лієв звільняється. І просто все, його нема. Піймали на кордоні, суд відпускає. Це емоції, але це просто і фактаж. Там прапорець такий хороший на фоні, якщо глядачі подивляться по цьому персонажу. Так. Угу. Там треба Такий цікавий Не дуже прапорець там в на фоні. українських кольорах. И Звук. если кто-то пытается и хочет разобраться, что творится в Крыму, то нужно понять, откуда чувство страха берется, и разобраться в его природе. И тогда вы сможете понять, что здесь происходит. А искать подковырки, там, кого притесняют, и дурные ли мы ни с того ни с сего чего-то стали бояться, нет, не дурные. Очень интеллектуальные люди живут в Крыму. 100 тысяч семей людей, которые работают в туристической индустрии, это очень интеллектуальные, очень грамотные люди. Не менее грамотные, чем во Львове или на Западной Украине. Не дурные. Значит, есть на то причины. Надо в этом разбираться. Наверняка многие зрители вашего канала бывали в Крыму и могут сказать, какие ужасные ваши санатории. У нас действительно больше половины санаториев – это позор. А чьи эти санатории? Кем они управляются? 160 объектов, которые управляются из Киева. Министры из Киева никогда в жизни не были в этих санаториях. Хотя полностью управление происходит именно оттуда. И позорное их состояние – это результат управления из так удаленных источников власти, которые просто не чувствуют, что здесь происходит. На территории Украины находится 750 пляжей. Из них 580 находится в Крыму. Но процедура, как этими пляжами управлять, определяется опять-таки в Киеве. Человеком, который раз в жизни был всего лишь в Крыму. И такого очень много. Мы за эти 20 лет написали больше 20 тысяч нормативных актов, которые направляли в Киев. Они не то, что в далеком, в глубоком ящике лежат, их откровенно игнорировали. Причем, я не знаю, там, элементарные вещи. Категоризация. Сейчас принят закон о категоризации. И я здесь дело не в партии регионов, или в Януковиче, или в Ющенке. Я говорю о в целом ситуации по отношению к Крыму всех партий, которые только были. Категоризация обязательно сейчас стала всех объектов размещения. В Крыму не учитывают эти законы, что у нас почти 5000 мини-отелей. Это люди, крымчане, которые живут за счет сезона. Вот у них этого нет, они не знают, что это такое. И думают, что этого нет, закрывают на это глаза, и думают, этого нет в природе. Сегодня этим законом им запрещают вести деятельность. Наши предложения, которые мы сюда в этой связи вносим, игнорируются, на них просто никто не обращает внимания. Вот эта ситуация, это что, семья Януковича, мы все жили той жизнью, которая, просто перейти к легализации этих решений. Депутаты Верховного Совета Украины быстро смогли написать закон о языках и отменить его там и все такое. Это удовлетворит всех.
Мы же не... Ну, абсолютно все адекватные люди. Все понимают, какие у нас цели. Нам нужен курортный сезон, должен быть мир, должно быть согласие. И все это смогут обеспечить в рамках нашего местного внутрикрымского самоуправления. Здесь врагов нет. Вы видите, даже столкновений таких, как в любом регионе Украины, здесь не было. Я уверен, что не будет. Дай Бог. Всего доброго. Всього доброго. Доброго. А що, а Цей чого ж він персонаж ходить зараз- зараз? Я щось не зрозуміла. Цей персонаж зараз гуляє, ну от, блядь, прекрасно просто. В мене такі питання, знаєш, сука, як співбесіда проходить в Міністерство оборони? От, типу, просто, як це, типу, мем, ви всі мразь, корупціонер, ви прийняті? Ну, да. Та як? Понабирають по оголошенню? Ні, ну, Настя, це не по оголошенню. Я ще раз кажу, що це, бачиш, Ну, Ром, це все не, зрозуміло, що це не тобто, по оголошенню. Ну, хіба ті, такі хто його речі брали, треба вони не розуміли, хто такий пам'ятати. Лієв? Я знаю, хто такий Лієв. Він в мене в ефірі був неодноразово. Ну, тоді був це до 14-го року. Розумієш? Він розказував, як він розбудовує туристичну галузь Криму. Він очолює, насправді, туристичну асоціацію України, якась там така. І оця директриса колишнього фонду сприяння розвитку суспільного, там не порушено кримінальної справи, але 10 мільйонів розчинилися в повітрі, 10 мільйонів євро від донорів. Вона далі працює його заступницею в цій асоціації з туризму. І ця асоціація є, і він там щось далі хоботиться з цією асоціацією. В принципі, Лієв на посаді міністра туризму Криму нічого не зробив для розвитку туризму в Криму. Оце його матеріал, тобто це є просто свідчення документальні, що він був колаборант. Це вже початок окупації Криму. Це 14-й рік. Це не якась там така, знаєш, смішна історія. Ви бачите, там тітушки ходять, якихось бабок нагнали і так далі. Далі він Там на потрапляє в адмінбудівлі державні російський інституції. прапор висить. Так, російський прапор висить вже. Ну, це Кабмін Криму. Рада міністрів. Це вже окупація, я про це і кажу. І потім Подяка від опиняється на голови одній посаді Миколаївської ОДА Віталія держслужбовець Якіма. і на другій в Міноборони. Все. Рома, подяка від в голови мене вже, Миколаївської ОДА Віталія Кіма за значний вклад у підвищення обороноздатності Миколаївської області під час активних бойових дій 13 березня 2022 року. Має пан Лієв. За те, що снаряди, блядь, не пішли у військо. Блядь, вам сердечна подяка. І від військових теж. Я не знаю, як реагувати, блядь. Хтось мені розкажіть, от я піду на каву, блядь, зустріну Лієва. Ну, сука, яку реакцію ви від мене чекаєте? Я блядь, просто не розумію. Чувак навіть не на запобіжному заході. Ну, таке. Сподіваюся, Бог дасть, може навіть і побачимо, це було б хорошо. Бо питання є. Питання є, відповідей немає. Це так само, давайте і про звільнення, вчорашнє чергове звільнення Залужного. Питання є, джерела є, а фактів немає. Все, що вчора відбувалося. Ну, якраз, Рома, під час вашої з Назаром вечірньої студії все це почалося нестися. У нас там такий активний чат був, коли всі стежили за тим, що ж там відбувається. Мемчики, жартики і решта. Але насправді смішно все це, де не смішно, оскільки почалося все з вкиду пана Берези, який почав писати, що все, його джерела підтвердили, що все вже точно. Підключився канал Труха, який теж все вже звільнили. Підключився Олексій Гончаренко. Тут в мене є мем, знаєте, Шунь, 8, давай покажемо. Про Гончаренко, Береза і кому. Насправді, хто ж насправді повідомив, що Залужного 100% вже відправили у відставку. І джерелами помазані, друзі, тому що те, що вчора відбувалося, я сиджу і думаю, знаєте, з яких це пір ми, бляха, споживаємо інформацію з телеграм-каналів, з
анонімних джерел, ну окей, там Береза не анонімне джерело, яке повідомило, але звідки в нього там ця інформація? Ми вже пам'ятаємо історію таку ж саму з Ар'євим, який запостив те, що все Залужного звільнили і все почалося. А тут вже всі пишуть, що 100%. Ну, з останнього тільки, що це дзеркало тижня. Знову ж таки, посилаючись на власні джерела, сказали, що викликав, мовляв, Зеленський Залужного, знаєте, це «Зе» та «За». І запропонував йому піти у відставку, мовляв, ну, щось таке. Я тут, знаєте, в мене дві думки стосовно, а кому це треба і навіщо це треба. З одного боку, як опозиційним силам, які намагаються це роздмухувати на цій темі і продовжувати робити із Залужного якусь там політичну фігуру, а з іншого боку і нашій владі, яка може готувати таким чином підґрунтя, але якесь воно таке, ну, сумнівне. От що ви думаєте з цього приводу? Що вчора сталося і взагалі кому це вигідно, ось це роздмухування відставки Залужного? Олег. Ну, якщо дозволите. Дивіться, насправді, тут точно не до сміху, тому що почали товариші оці всі гратися в цю от історію з джерелами, котра стала мемною. Так, не може бути. Я там дуже коротко поясню, чому я мовчав, на цю тему нічого не говорив. Тому що я не знаю. Тому що для мене війна це трошки різне, ніж для там Берези, Гончаренка і для решти полупокерів, котрі гралися. Вчора були такі унікальні видання, котрі писали про те, що одні наші джерела підтверджують те, що звільняють, а одні не підтверджують. У мене такі питання, нахіра ви оце тоді взагалі пишете? Ви кончені, геть. Дивись, я вважаю, що це виключна історія про хайп. От коли є держава, є війна, повномасштабка, повага до військових, а є бажання хайпанути. Тут було бажання хайпанути, просто нагло, тупо. Очевидно, що були якісь розмови, очевидно, що хтось цим товаришам щось розповідав. Але враховуючи, як вони люблять перевіряти інформацію, враховуючи, як вони люблять все це досліджувати, там, перевіряти, грати в фактаж, ні, вони тупорилі, вибачте, хайповики. Згадати того ж Березу, Рома, ти згадував там своїх колишніх колег на Новому каналі, я от згадаю Березу, але так, його улюбленим словом, за інформацією з моїх джерел. От за інформацією з моїх джерел, от Бориславка Береза, я пригадую, як коли обрали Трампа, він купив поїздку у республіканській партії на інаугурацію. І всім ходив, ссав в очі, що його, мега крутого політика покликали на інаугурацію. Хоча втім, відомий факт, що республіканська партія просто за $30 000 продавала ці путівки в ложу. Будь ласка, купуй, приїжджай, нема ніяких проблем. Другий момент, як він звільнився зі Збройних сил України. Він же у нас мегавоїн, але потім він надів окуляри і, чувак звільнився. У мене, хочете прикол, у мене є чуваки, котрі без руки однієї і без ноги однієї. Вони обмежено придатні, вони досі служать на військовій службі. Їх не звільнили. Але Борислав Береза якимось чином звільнився. Зараз дуже великий експерт, і у нього дуже надійні в лапках джерела. Тут хотілося, мені бридко реально коментувати цю тему, загалом про Залужного, тому що от її рівень задала Мар'яна Безугла, підтягнув Березу з Гончаренком, і мені реально бридко, дуже серйозно якось на цю тему взагалі говорити. Але хотілося б звернутися до глядачів наших, тому що, сьогодні зранку всі такі прозріли, класні, а ми зразу знали, що це вкид. Чуваки, давайте подивимося на кількість підписників цих товаришів і на кількість людей, котрі на це все реагували. На жаль, не все так хорошо, як хотілося б вірити. Щоб наш народ трошки фільтрував, не споживав реально лайно. Ми ж відрізняємося від росіян, слава Богу. Ми от корупцію досліджуємо, ми по-іншому реагуємо на корупцію. У нас інше громадянське суспільство, слава Богу. Але давайте дуже, будь ласка, я вас попросив не хавати лайно. Воно потім дуже несмачно, дуже якось дуже погано якось трапляється. Якось так, у мене немає якихось інших пояснень. Просто мразі, котрі хотіли хайпанути. Я насправді дуже радий, що вони... Олег, що в мене маса пояснень. Я дуже радий, що вони обісрались. Я сиджу, слухаю і... Слухай, в мене маса пояснень.
Це все речі, які тягнуться вже десятиліттями. Ми вчора про це згадували з Назаром, що був такий канал СТБ, і там було там X-Factor, Мацевко співав. Знаєш, такий, ну, от, в принципі, це фрік. В журі тоді Про на ровер- СТБ про ровер сиділи, пісенька. тобто вела програму Оксана Марченко, дружина Медведчука. В журі сидів Сосєдов, Серега, Йолка і Ігор Кондратюк. І от нам показували цього Мацевка. Це фрік, реально. Він такий, ну, трошки, може, людина з відхиленнями, я припускаю, я не лікар. І нас цим годували. Тобто коріння росте звідти. Далі можна говорити про інформаційну складову. Вчорашній день він дуже показовий. Я почну з головного, що ми з Назаром не повелися на це. І ми абсолютно, що нам властиво, вживали критичне мислення і розуміли, що нам потрібна офіційна інформація, а не просто те, що Соні Кошкіній надуло в одне місце, потім надуло комусь іншому. Ну, я Соню Кошкіну не вважаю журналісткою, справа в тому, що. І потім спалився Роман Цимбалюк, який теж почав шерити цю інформацію, потім виправдовувався, що це так влада випробовує. Дивіться, я не є апологет Зеленського, абсолютно. Тобто я ставлюся до нього, в принципі, як громадянин України, який за нього не голосував. Я за Порошенка не голосував. Ставлюся рівно, тому що він сам захотів бути президентом, його обрали, тепер треба працювати багато. І він по деяких параметрах він порається з задачею, по деяких не порається. Те, що стосується присутності Єрмака біля нього, Татарова, інших персонажів, для мене це питання. Або це зі смішним прізвищем заступник секретаря РНБО, та Дірмантінов, чи як його там. От, і в мене тут є претензії до президента. Чи має він право звільнити Залужного? Має. Ну, тобто через подання Міністерства оборони. Чи має він право призначити іншого головнокомандувача? Має. Це його відповідальність. Я не голосував. Я журналіст, я уважно стежу. І ми вчора з Назаром досить спокійно, ми не шерили це все, ми чекали офіційну інформацію. Це абсолютно нормальний процес. Вчора знову наша медіаспільнота знову показала своє обличчя. Оці медіасоціалісти, медіакомсомольці. Я з ними стикаюся не вперше. Мене вони нікуди не запрошують, вони зі мною не спілкуються, слава Богу. То я б з ними сам не спілкувався, тому що для мене це не авторитети. Мені набагато цікавіші люди, які в нас в проєкті, яким я довіряю. Це, от, зокрема, і Настя Кримова. Вона теж має критичне мислення. Назар Задарій, Катя Супрун, Олександр Чіш. Люди, які вже, вибачте, пройшли багато етапів і розуміють, що подібний хайп – це Льоша Гончаренко. Це Борислав Береза, який вже не знає, за що вчепитися. Знаєте, як в анекдоті, воша хапається вже за останню волосину. Так і Льоша Гончаренко. Ви забули, як він агітував за руський мір і Пушкіна цитував на бігбордах? За що таке прощення? На мене зараз відбувається інформаційна атака, знову якісь, вибачте за слово, порохоботи, знову пишуть мені в директ, що я криса, я кудись тікаю. Я в Верховині, це відкрита інформація. Я внутрішньо переміщена особа, зареєстрований. Стою на обліку в ТЦК СП. Стою на обліку. Я не буду вам документи тут показувати, виправдовуватися. Мені нема де виправдовуватися. Мало того, мені 50 років і мені треба пройти ВЛК, яка засвідчить певні речі. Можливо, спишуть, можливо, ні. Якщо не спишуть, значить відправлять туди, куди вважають за потрібне. Дуже проста ситуація. І ми зараз, от дивись, вчора ще наклалося на це, вам дуже сподобається ця історія. Значить, ця медіаспільнота, яка складається тепер, ми відкриваємо прямо посилання на такому відомому виданні, незалежному, такому незалежному, що воно аж належить Фіалі, який є афілійована особа Пінчука, пише: «Українська медіаспільнота поскаржилася послам J7 на тиск і дискредитацію». І там чудова фотографія. Я не до всіх ставлюся однаково погано. Фотографію Шуні треба показати з цього матеріалу. Значить, на зустрічі були присутні головний редактор Київ Індепендент Ольга Руденко, керівник Бігус.Інфо Денис Бігус. Ну, до Дениса в мене більш-менш рівне ставлення. Співзасновник «Наших грошей» Юрій Ніколов. Тут є питання, бо «Дзеркало тижня», яке згадали, так напишіть матеріал про Гриценка. Що він робив на посаді міністра оборони, як він розбазарював все, продавав землю, армію.
Напишіть, що ж ви пишете тільки тепер про тих, про кого ви хочете писати. Тому що це ваш чоловік, Юлія Мостова. Потім був виконавчий директор найбільшого в Україні ЗМІ «Українська правда» Андрій Боборикін. Взагалі, в душі з ним не зустрічався, і в душі теж, і навіть в сауні. Навіть там, де були бігусята. Також головні редактори «Європейської правди», НВ та «Детектор Медіа» Сергій Сидоренко, ну, більш-менш рівне ставлення, Віталій Сич. Готівку носив, коли був журнал «Кореспондент», в пакеті його на вулиці просто затримали, він ніс готівку в доларах. Знаєте, як оця коробка ксерокса у Єльцина була під час виборів. І так і не довели, що це за готівку ніс Віталій Сич в невідомому напрямку. Тоді ще цей медіахолдинг не належав ні Ложкіну, ні Порошенку. Це ще попередній був власник. І Наталя Лігачова, звісно, куди ж без цієї інфосамки, інфокомсомолки. І вони прийшли, тепер в мене питання, вони поскаржитися послам J7. Що в Україні є тиск на свободу слова. Ну, що це за... Це вичерпний перелік. Тобто є багато видань, які тут не присутні, яким я довіряю, яким там респектую, Text.org.ua, новинарний, мілітарний, ми є. Ну, можете до мене ставитися як завгодно. Ви там мені можете придумати ще одну історію, якусь пришити хвоста чорта, роги, але все відпадає. Тому що немає кримінальної справи, немає рішення суду. І ось це все болото, яке бере участь у поширюванні вчорашньої інформації. Це ж тут Укрправда, вона ж бігом і вперед. Про відставку Залужного. Мені цікаво, ці журналісти, які це шерять, вони що, сидять під диваном, це діти майора Мельниченка? Хто ці люди? В принципі, Олег тут виправить по закону, люди, які поширюють таку інформацію, потім, якщо судитися, це непроста справа довго, суд мусить зобов'язати сказати, хто ваші джерела. І от я б, в принципі, якби мені хотілося, а мені не хочеться там тягатися з Бориславом Березою, який перший поніс і гівно в роті і почав, значить, отак от як дзьобиком своїм розподіляти, і всі далі підхопили абсолютно ідіотично. Джерела, ЗМІ, що ви? Про що ця історія? Про те, що у нас дуже слабка журналістика і незахищене інформаційне поле. Достатньо в Телеграмі сказати, що Борислав Береза змінив стать. Давайте шерити цю інформацію. Ну це ж за інформацією з наших джерел. І він тепер виходить заміж за Олексія Гончаренка. Так, достовірно, будь ласка. Там і Петро Порошенко, теж збудився. Теж один мій кумір. З Лондона прямо. Прямо з Лондона. Ну, слухайте, це відсутність просто елементарної освіти і культури, як на мене. Я не буду виписувати тут ніякі рецепти і діагнози, але ми вчора до цього поставилися дуже спокійно, чекали на офіційну інформацію. Але офіційної інформації ледве наколядували цю офіційну інформацію від речника президента Сергія Нікіфорова, так? Рома, і він тільки єдине, що ось це прокоментував, так, що, мовляв, нічого не відбувається. Але комунікації від влади насправді немає. Ми бачимо, як щоразу, і зразу в раз, хто б це не був, чи то Мар'яна Безугла, чи то це буде Ар'єв, чи то це буде Береза, кожен із них пише щось про відставку Залужного, пише про те, хто буде наступним, там же ж Кирило Буданов, я нагадаю, що вчора ввечері став головнокомандувачем Збройних сил України, навіть якщо ми цей момент пропустили. Так от, слухай, Ром, будь ласка, вибач, я договорю, Настя, тому що немає комунікації від влади насправді. Ну, просто немає. Це недолік. Коли навіть Зеленського питали на прес-конференції, ну що, робочі стосунки, це постійно тригерить людей. І це прекрасно російська пропаганда собі переймає це і починає це обговорювати, починає просувати це так само в наших... Залужним. Я кажу, це у просто нас по закону про воєнний стан має бути впроваджена воєнна цензура. І він не має доповідати на прес-конференції, які в нього взаємини з Залужним. Вони можуть бути тільки робочі, вони не можуть бути любовними. Про Ар'єва, якби вам хотілося знати, це ще той персонаж. Тому що Вовочка Ар'єв заснував свою закриту зону. Існував він на гроші Порошенка. Вся техніка була куплена на гроші Порошенка. І Порошенко йому давав завдання, що і як висвітлювати в його псевдожурналістських розслідуваннях закритої зони. Оця історія Володі Ар'єва, який потім став депутатом народним,
Ну, трошки обмін речовин порушився. Володя не влазить тепер в екран і закриту зону. Там в нього є дружина, яка працює на прямому каналі. Фіцич Наталка, якщо я не помиляюся. І він належить до фракції, зрозуміло якої. Але, Солідарна. Рома, ми в У той них же там- час, ми йдемо в у них Європейський там ще- Союз. Давай, Олег. Ще в Києві доця встигла попрацювати в Київраді, і у них родинні проблеми з наркотиками, тому що доця, коли вчинила ДТП, вона була в стані наркотичного сп'яніння, і довелося складати Це монтаж. донька Володярєва, Е, так. Да, це донька Володі Ар'єва. Ну і сам Володя Ар'єв, якщо ми пригадаємо те, що в нього були історії, коли його на митниці, власне кажучи, в аеропорту затримували з наркотиками, він тоді відсміявся, що він як нардеп хотів зробити експеримент. Може завести наркоту чи не можна? Він, ну, якщо бути точним в дефініціях, він віз марихуану. Я не бачу в цьому ніякого криміналу, тому що я виступаю за декриміналізацію цього всього діла. Ну, в Україні, але тому що тоді була і є норма, це породження Ти, якщо корупції. народний депутат, ти норма є. маєш дотримуватися. Абсолютно. І існуючих оце норм. от дуже нагадує вчорашню ситуацію, коли Володя Ар'єв сказав, що це його журналістський експеримент, там як відреагує митниця, йому це з рук зійшло, хоча по закону не мало б сходити. Та? Ну вже затримали, то вже всрався, то не розмазуй, сядь спокійно. І вчора всі, хто шерили, потім почали пояснювати, що вони вчасно зупинили оцей необачний крок Офісу президента. Ну це, вибачте, це ще більше смішно. Багатоходівочка, захищаю виходить. Бачиш, які всі розумні. Так, багато така взагалі, знаєш. І ще раз, кожна людина несе відповідальність за свої вчинки. Мені тут в чаті навалюють, що я, типу, от Ісландія, вони там Офіса президента. Я не на Ісландії, я тут, на Ukrainian Media Network зараз з Настю Кримовою і з Олегом Симорозом. Ще є Скрипін.ua, це різні речі, це різні люди. Я не несу відповідальності за вчинки інших людей, зокрема Іванова, Петрова, Яневського, Мосейчук, які прізвища ще вам маю перерахувати. Я несу відповідальність за свої вчинки. І за те, що я говорю. Це моя думка. І те, що говорить Настя, це її думка. Те, що Олег Симороз, це його думка. Кожен з нас, доросла людина, відповідальна. А вчорашній день – це просто наука, вже я завершую. Наука нашій аудиторії, що не треба все, що погано лежить, хапати і тягнути до рота, бо точно вийде, як в анекдоті, дівчинка, що ти жуєш? Я кажу, я не знаю, само залізло. Розумієш, так не треба. Медіагігієна, треба розуміти, хто власники, хто не власники, хто за це може стояти, кому це вигідно, з якою метою це розповсюджується. Ну, здається, тут очевидна картинка, вона склалася там станом прямо на вчорашній вечір. На сьогоднішній ранок вона стала викристалізованою, що всі обісралися. І ну, перелік прізвищ, він вичерпний, в принципі. І 100 раз треба подумати, ніж підписатися або послухати, що сказав Вова Ар'єв, Рома Цимбалюк, Береза, так далі, тому подібне. Це от в одну лузу полетіло. І Льоша Гончаренко в тому числі. Великий кубаніст України, який за реінтеграцію Кубані, теж мені. Козака. В Знайшли своєму козака Льошу платному Гончаренка. телеграм-каналі. Ой, блядь, це окрема історія, коли він цим платним телеграм-каналом не добиває. Це ж була історія з літаком, з Іл-76 Боже, збитим нещодавно. У нас Льоша Гончаренко активно юзав, рекламував на цій темі, хайпував свій телеграм-канал. Так вчора було те ж саме. Вчора було те ж саме. Так. Він в своєму платному Так, телеграм-каналі писав 95% да, тільки що говорив. Буданов замість, він не голокомандувач, погане рішення. Наче сталося диво, слава Богу, що одумалися. Ну, там певна різниця в 15 хвилин, там в 40 хвилин між цими повідомленнями, але тим не менше. І тут, коли ти кажеш, Рома, споживання інформації і таке інше, ну слухай, при Офісі президента Центр протидії дезінформації взагалі-то теж працює. Ну, який би мав. Ми маємо говорити, ми говоримо про критичне мислення, яке має бути у українців, яке треба виховувати. Я вважаю, що зі школи це треба виховувати. Прийшла дитина в 1 клас, і їй мають викладати, як споживати інформацію в цьому світі. Тому що чим далі, тим несеться все гірше, гірше і гірше з цим.
І що гірше з комунікаціями, то гірше і зі сприйняттям цієї інформації. І ти кажеш, що там має бути воєнна цензура. Знаєш, я тобі тут скажу. Ми в Європейський Союз намагаємося йти. І при наявності в нас такого просто нереальної кількості ресурсів, соціальних мереж, інтернет-ресурсів, які зараз є, воєнну цензуру нереально просто запровадити. Слава Богу, ми не Росія, де там їхній як він там називається, Роскомнадзор. Настя, не пересмикуй. Я кажу, що у нас країна, по-перше, Європейський Союз не воює, а Україна в стані війни, який не оголошений Верховною Радою. Я про це вже неодноразово говорив. Оголошений воєнний стан. Почитайте закон про воєнний стан. Він передбачає впровадження воєнної цензури. І це абсолютно нормально, якщо ти хочеш безпекові фактори закрити. Але в цьому не зацікавлена в тому числі і влада. І тут, знаєш, медалька, вона або палиться по двох кінцях, або медалька з двома сторонами однієї медальки. Тому що ми вже говорили про цю медіаспільноту, яка зливає інформацію, тобто щось вхопили, їм щось в дзьобик поклали, вони ж, ти що думаєш, там Борислав Береза сидить в приймальні у Зеленського і підслуховує. Тобто це вкладається у його ручки, в дзьобик, у вушка, падає інформація, можливо, яку зливають. І це ми прекрасно знаємо. Та? Тобто це з практики. І це от такий сон видань, в тому числі «Дзеркало тижня», там, той самий «Детектор медіа», «Українська правда». Вони вважають, що вони схопили Бога за бороду, в них є інсайди, у них є інсайдерська інформація, вони поширюють дуже часто дурню повну. З іншого боку, ми маємо інший бік медалі. Коли в оточенні Зеленського, оце вся камарілля, називається Офіс Президента, замість того, щоб це працювало як канцелярія, я не знаю. Якби до цього ставилися як до бізнесу, то штат роздутий, там дуже багато непотрібних людей. Людей випадкових, які сидять на вухах у президента і вважають, що вони мають доступ до тіла. Вони теж вхопили Бога за бороду. Тому беруться такі всякі інсинуації. Хто такий Подоляк? Можливо, людина розумна. Хто такий Єрмак? Хто такий Татаров? Що ці люди роблять там? От є президент, його обрали, йому доручили. Окей, в тебе може бути начальник канцелярії. Ти знаєш, хто є очільником канцелярії Шольца в Німеччині? От там же він є канцлер Німеччини. І в нього є канцлер Ампт. Це напроти Бундестага. Хто очільник канцелярії Шольца? Хто ця людина, яка просто діловод, можливо, там веде облік якийсь? Ми не знаємо, тому що він рот не відкриває, бо це клерк. Те саме можна стосуватися і Бундестага. Хто ці люди? Ти навіть не назвеш мені імена редакції, яка складається з 3 людей. Це називається бюлетень Бундестага. Це тобі не «Голос України», газета, де працює там уєва туча людей. Там 3 людей працює. Редактор, більд-редактор Тут президенту привіт. Що? Тут президенту привіт. Тут президенту привіт. Так Настя про це каже, що комунікація... Що він дозволив зробити посаду віце-президента в Україні якогось дідька. У нас немає посади віце-президента. Знаєш, я називаю це вайс-президента, але це на американський такий, а що вчора Єрмак робив мотив. на переговорах з Сіярто поруч з Кулебою? Хто такий Єрмак на переговорах з Сіярто? Де указ про те, що йому доручили таку роботу? Ця людина ще входить до РНБО. Єрмак. На яких підставах? Що таке РНБО? Так Юлія Тимошенко в 2014 році теж була присутня в статусі Юлії Тимошенко на РНБО. І розказувала, що жоден танк не виїде. От вам РНБО – це профукані дорадчий моменти орган. просто. РНБО – це просто дорадчий орган. Він не є якимось органом, який має якийсь свій вплив. Це просто дорадчий орган президента. Там чітко визначено, хто туди входить. Там не може бути лівих людей і там присутності Бог зна кого. Тобто це хоч написано в законах Конституції. В воюючій країні насправді це серйозний орган. Якщо бути відвертим, це серйозний орган. Воюючі країни, якщо ми приймаємо рішення по безпековим, по правоохоронним питанням, якщо хочете, зараз переважна більшість по безпековим питанням, це серйозний орган і дійсно дуже велике питання, що там робить очільник, ти все правильно говориш, канцелярії, який зараз зроблений другою людиною в країні якогось лихого, віце-президентом, хоча у нас немає такої посади, його всюди тягають. Назвіть мені, правильно паралель, назвіть хоч одного
очільника канцелярії президентів, які взагалі їздять в міжнародні поїздки на перемовини. Ну, їх не беруть з собою, якщо беруть, вони в готелі сидять, коли серйозні дяді спілкуються. Ну, це якась підміна понять. Та, у нас є виборні посади, є посади міністрів. Порад. Так. Олег, я не люблю давати порад, але якби я зробив, якби мене запитали, якби я зробив, я б призначив від Міністерства оборони одного, ну і в принципі від Генштабу, одного єдиного речника, а не розпорошеність. Тобто там би не було Ігната, там би не було інших, ну тобто від кожного там роду військ це не потрібно. Один речник від оборонної галузі має бути, один речник від Офісу президента, речник, який має давати брифінги щодня. Зеленський записує звернення, молодець. Але оце вчора ми згадали, що в нього є речник. Окей. Те саме стосується уряду і Верховної Ради. Один говорящий рот. А ще бажано, щоб все це було узгоджено поміж собою. Тому що ми в стані війни. І кожен, якщо буде ляпати язиком, робити твіттер-трансляції і там тік-ток-трансляції, як Льоша Гончаренка з залу Верховної Ради, дозволяти собі, як Мар'яна Безугла, строчити свої безумства безкінечно в інтернеті, ми так далеко не поїдемо. Так дуже легко зливати всяке гівно в соцмережі, те, що відбулося вчора. Чи це пішло нам на користь? Ні, не пішло. Тут дехто пише, ми вже просрали інформаційний фронт. Ви не помітили, його не було, того інформаційного фронту. Що таке марафон «Єдині новини»? Це опанування просто бюджетних грошей. Причому колишніми колаборантами з каналу «Інтер», зокрема. Медіахолдингом Пінчука, зокрема, в яких є гроші. Медіахолдингом Коломойського, 1+1, зокрема. Достатньо було б Суспільного і все. Тому що це якраз є той статус Суспільного. Мені не потрібно Анастасія Даугаля, хто там ще виходить, я їх записував, коли мене аж нудило на екран. Розумієш? У Роми є Рома все гортає тут- конспект. Ці хода записані. Так, в мене я ж все фіксую. Ну, я тут зараз буду гортати, неважливо. Це все не має бути просто. І це помилка Зеленського, тому що він несе за все відповідальність. Він перетягнув на себе ковдру повністю. У нас немає ніякої парламентської республіки. У нас є президентська республіка, і він взяв на себе всю відповідальність. Він всім керує в ручному режимі і довіряє просто, на мою думку, не тим людям, яким треба було б довіряти, які його підставляють. І це роблять систематично. Що члени по фракції, яку там нагнали, як вівець, я не знаю, що Офіс президента, який просто перевищує свої повноваження, що Кабмін, який є аморфний. Ну, а що зради депутати хочуть зі «Слуги народу» складати мандати? Та тому що їм це, в принципі, просто потоки скінчилися вже, ну, не капає нічого, розумієш? А ти знаєш, А вони Ром, ти для цього згадав туди про йшли, щоб речників. заробляти, Можна я а не тебе, Рома, ухвалювати переб'ю закон. і це зроблю? Можна. Ти Треба згадав навіть. про речників, і якраз я згадала, ну знаєш, про Сполучені Штати Америки, де є речниця Білого Дому, де є речник їхнього а-ля РНБО, як в нас, так, тільки в них це Рада безпеки Білого Дому називається якось так, і є речник Пентагону. От вони виходять на брифінги постійно, вони виходять на брифінги до журналістів і постійно спілкуються. Там ці брифінги відбуваються просто щодня. Я за ними там час від часу стежу, я їх час від часу слухаю, і я розумію, хто ці люди. Ну, я не перебуваю в Сполучених Штатах Америки, я не є громадянкою Сполучених Штатів Америки, але ну, так чи інакше ми сильно пов'язані зі Сполученими Штатами, і за їхньою політикою, за їхніми заявами треба стежити. І вони повідомляють офіційні, їм можуть журналісти поставити запитання, і вони їм повідомляють офіційні позиції тієї чи іншої структури. В нас, на жаль, ну, от як ти кажеш, воно все розпорошено дуже сильно, і немає певної консолідації нашої позиції, чи хоча б позиції кожного з цих державних органів, які є і які зараз мають все ж таки комунікувати. Тому що комунікація з журналістами – це комунікація з народом, насправді. В першу чергу. У нас зараз через нас єдина це інформація, відбувається. якою мають керуватися журналісти, єдина інформація – це має бути з офіційних джерел. Все решта – це може бути просто використання як корисних дурнів.
розумієш, будь-кого. Тобто, коли почало, ну, тут після 24 лютого всі ж просто реально підсіли на дубку, страшно стало, так? І всі якось контролювали це все. А тепер знову розійшлися, так Шустера вже треба повертати, це шоу, собачі бої. Але насправді єдина нормальна інформація, яка має надходити, підкреслюю, це має бути офіційна інформація від органів державної влади, які мають працювати консолідовано під час війни. У нас є війна. Інформація має бути перевірена, щоб ми не задумувалися 150 разів, що треба перевірити, щоб ми не моталися з боку в бік. Чи можна дозволити там роботу приватних засобів масової інформації, телеканалів, радіостанцій, вийти їм з марафону «Єдині новини»? Так, можна, але всі мають нести відповідальність відповідно до закону. В законі все чітко прописано. Якщо це буде антизаконна діяльність, для цього є Служба безпеки України, для цього є Офіс прокурора, для цього є ДБР. Правильно? Слідчі органи. Тобто, якщо ти порушив закон, а це закон воєнного стану, то будеш відповідати за законами воєнного стану. Все дуже просто. І Так тоді тут мало оце бути- всі невгамовні мала бути берези, вони невідворотність. сядуть. Так і тут мала бути Так, невідворотність і це покарання теж. за дезінформацію. Та, от якби дали б по рукам би, тим, що відбулося? Та? Відбувся виток інформації, поширення дезінформації. Тобто, Ми не знаємо, А де це дезінформація або інформація. Ну, щось поширили. окей, да, А якщо щось це поширив, спрямований витік, якщо це спрямований витік з Банкової, ну тому ж ніхто не буде бити по руках. Ну кого? Самих розумієте? себе? Так, а розумієте, в чому проблема? Це не історія про те, як там Льоша Гончаренко з Тищенком про щось обговорили. Це воюючі країни главком і верховний головнокомандувач. Їхня розмова. І вона витікає. Ну, у одного мене це більше викликає питань, ніж те, про що вони говорили. От у мене викликає, наприклад, питання, що в той же день, через пару годин, це тиражують джерела і просто абсолютно всім. Вибачте, там, лівим, правим, Гончаренком, Березом і так далі, хто тільки це не поширив. От у мене тут є питання, насправді. І якщо дозволите ще, поки не забув рефлекс Рома на те, що ти казав, про те, що Зеленського оточують не ті люди, вони його підставляють. Да, але знаєш, я давно вже зробив висновок, просто мушу зробити цей рефлекс, що не просто підставляють, а він такий от свята невинність, от його хорошого пацана, погані пацани підставляють, він не вміє, от не розбирається людина в людях. Тут же глибша історія. Все дуже класно він розуміє, хто такий Єрмак, хто такий Татаров, хто такий Арахамія, хто така Безугла, і цей список можна продовжувати і продовжувати. Все він добре розуміє, тому що йому це вигідно. Тому що він, на жаль, теж владу використовує у своїх власних інтересах, у інтересах власного самозбагачення, а не для того, для чого його обрав власний народ. Оце дуже сумно, але це треба розуміти. Тому що у нас дуже поширена історія, у нас це є, з Кличком, з Зеленським, про те, що от у нас дуже улюблена мулька, от їх піарники дуже обожнюють цю от тему засирати людям вуха. Цар хороший, боярі погані. Тобто він був не в курсі, там заступники напартачили і так далі. Ні. От ніхіра так не працює. Абсолютно все він в курсі. Хто у нього працює? Да, хто такий Єрмак? Він абсолютно в курсі, що Єрмак зроблений віце-президентом, і він сприяв цьому, щоб Єрмак, по суті, у нас незаконно зараз мав ту повноту влади, яку має. Та щоб у нас з парламентсько-президентської країни зробили навіть не президентсько-парламентську, а по суті тупо президентську. Та він абсолютно тут все дуже, дуже добре в курсі. Та я хотів би, щоб тут люди оце от розуміли. Ну, В і мене ми до тебе маємо, питання, Олеже, є. Ми маємо ремарка, і я можу навіть вийти з ефіру, щоб вам не заважати і там не смикати ковдру на себе, бо я прекрасно розумію, що я балакуча свиня. Але питання, що це треба донести до Зеленського в певний спосіб, певним людям, що це ж йому шкодить, тому що його хриплим голосом буде він нам хоч щодня говорити: Україна в стані війни, нам дуже складно. Незламна нація незламної країни. Це не працюватиме. Просто не працюватиме. Тому що він девальвує це все поняття. І оце його, розумієш, чому я тепер дуже обережно ставлюся до привітання там «Слава Україні».
Тому що його вимовляють всі, кому не ліньки. Всі, хто вдягає вишиванку, значить, все або хаки. Олег Симороз має право вдягати таку футболку. Я не маю права. Я не воював і я не був в армії. Я не ряжуся, як багато, знаєш, що це мімікрія ведучих на різних там ресурсах, YouTube-каналах, там це Укрлайф ТВ не миряться. Вдягається в камуфляж. В студії вона вдягається в камуфляж. Від кого вона ховається в студії? От. То ми не маємо на це права. І президент, коли він девальвує такі поняття, як нам дорогі, як Україна, як честь, як гідність, то я б йому просто сказав, що це шлях в нікуди. Тому що він девальвує і до нього не буде довіри. Як би він не переживав за свій рейтинг. Навіть ціною відставки ймовірної Залужної, якої не відбулося. Я тебе, Рома, поки що не відпускаю, бо ти ще маєш виконати одне важливе завдання. Олег, а в мене є до тебе питання. А вся ця історія з навколо цими вкидами, з обговореннями конфлікту Зеленського-Залужного, з відставками Залужного, як це впливає на військових, які зараз на фронті? От ми тут обговорюємо, сидимо в глибокому тилу, а наші воїни, коли виходять умовно з свого завдання і мають можливість там побачити інформацію, яка несеться, а як їм це? Ну, ось тут, тобто, в тому то історія, що глобально питання зміни главкома, якщо вона там потрібна чи вона не потрібна, просто існування такого питання, це там не дуже хороші там дзвіночки. Це означає, що там в армії не все в порядку, і це, в принципі, будь-якому солдату, сержанту, офіцеру не сподобається, не буде комфортно він себе почувати. Він буде думати, що зараз в армії там не найкращі часи. Але в що вони це перетворюють? От цю історію, якщо вона вже виникла, я зараз не даю їй оцінок навмисно, тому що те, що вони з цього влаштували, я не хочу на їх низькому рівні бути. Але що вони утворили? Цирк Шапіто. І вибачте, там пацани серйозними речами займаються, вони не в Counter-Strike грають, за компами сидять в окопах, там, прилітають, кожен день гинуть люди. І бувають такі випадки, коли декілька днів не може відбутися евакуація. І там зараз люди замерзають. Просто дуже багато людей, в тому числі це і владні посадові особи, і засоби масової інформації, прости господи. От вони до цього поставились як до цирку. От Рома згадував Шустера. Це якісь кращі упораті в лапках часи Шустера, коли можна розігрувати такі політичні комедії, вистави, театри. Знаєш, як вони бувало на програмах сралися, потім ручкалися в рекламу. Щось подібне з цим Шапіто відбувається зараз. І тут і проблема, і добре з однієї сторони, те, що це вийшло все назовні. І насправді ми побачили, як працюють наші інсайдери деякі в лапках, що вони себе представляють, що це все перетворюється. Це добре те, що ми це побачили на поверхні, але з іншої сторони, фейспалм – це саме краще, що є зараз в настроях наших військових, що стосується цієї тематики. Насправді, дуже сумно, це ж історія про невпевненість, це історія про те, що в державі відбувається, якщо поговорив, не поговорив, джерела, і нічого нема. Що відбувається? Це говорить про те, що це говорить про слабкість владної вертикалі, якщо хочете, владних інституцій, такими діями. Маємо, що маємо. Чи буде це покращувати настрій військових? Ні. Тому що я вам зараз секретно відкрию, наша задача як військових сидіти в окопах, тримати оборону воюючої країни під час воєнного стану, а владної інституції бути сильними та працювати все на те, щоб була державність збережена. Що вони роблять цими діями? Вони роблять протилежні. Вони роблять протилежні. Я ж кажу, вони просто... Ой, Олег в нас пропав трошки. Нічого, зараз вже є. Повернувся. Це, може, йому хтось подзвонив на телефон. Олег, ти все правильно говориш, тому що це елементарні речі, які зрозумілі людям, яким не байдуже, в якій країні вони живуть. Скажімо, купа прикладів ухилянтів, які тікають, через Тису пливуть, просто журналісти беруть, їдуть по дозволу і потім не вертаються. Прізвище в мене записане, але вже я не буду шукати.
Так, і дехто їде через шлях. Виявляється, це все в Україні працює, я не збираюся нікуди їхати. От, ну, не хочу я, бо це я тут хочу жити. І ми збираємо гроші постійно. Тобто, от ви бачите QR-коди на екрані, от ми ж розділяємо. Те, що нам на проєкт, це нам на проєкт. А те, що на ЗСУ, це на ЗСУ. Це різні історії. На ЗСУ, дякувати Богові, більше. І це все правильні речі. Ми, ну, в принципі, тут не було суперечності. У нас в нашому тріо не було суперечності. Настя, ти говориш, ми хочемо в Євросоюз, свобода слова. Окей. Можна, це ж на власний розсуд. Окей, нехай буде свобода слова, але журналісти мають бути відповідальними. Так. Бо в Америці, Америка ж не в стані війни, і там журналісти пишуть що завгодно. Мене сьогодні, знаєш, дуже насмішила матеріал, як завжди, українська моя улюблена правда, передруковує Бог зна що якісь джерела, якісь люди пишуть, що приземлилося 4 китайські літаки в Мінську. І що вони ніби перевозили зброю. Оце таке припущення. Що відбувається з споживачем в Україні? Блядь, все, китайці постачають зброю. Ніхто не бачив, що вивантажували з літаків. Якби люди цікавилися інформацією, то, можливо, б вони там причинно-наслідкові якісь речі для себе просто занотували. У Білорусі Лукашенко дуже пишається. Відкривають завод з виробництва китайських автомобілів. Електромобілів. Він його відвідував, контролював. Як ти думаєш, без станків, без обладнання, без запчастин можна відкрити такий завод? Бо в Білорусі це не виробляється. Чи могли ці літаки привезти це обладнання на цей завод? Могли. Це ж по ліцензії. Чому Вони роблять вирішило по якесь ліцензії видання, старі що це- китайські машини. Так, це не важливо. Ну просто це є факт. І от його вже водили туди, показували, ось ми виробляємо ніби білоруські машини. Але це все Китай. Джілі. Компанія Джілі відкрила там BG, щось так називається, здається, цей завод. Бо я цікавлюся, я заходжу на першу джерела, там на білоруські сайти, на російські доводиться заходити, на польські, на європейські і так далі. Чому це видання і Українська Правда вирішили, що вони перевозили зброю з Китаю в Білорусь? І це просто на повному серйозі публікується. От вам Потім приклад. виявляться, чехли з Аліекспреса буде неприємно. Ну, таке. Про інформаційну завгодно гігієну. можна перевозити доставкою. літак. Про інформаційну Льоша гігієну ми, в Гончаренко принципі, сьогодні хайпанув все на правильно сказали. Іл-76. Льоша Гончаренко хайпанув на Іл-76. Досі немає ні розслідування, ні фактів. Те, що москалі опублікували частини тіл з розмиленими татуюваннями, мовляв, там тризуб. Але воно розмилене. І все. Там пару показали тіл. Немає ніяких доказів, тому що злітав літак, не злітав, сідав літак. Там купа питань виникає. Це ж просто розслідування. Воно важливе, тому що йдеться про наших полонених. Можливо, вони там були, можливо, їх там не було. Можливо, вони їх звідти просто вивантажили в Білгороді. І далі літак полетів на північ. Нагадаю, що він взагалі-то летів з півдня, з Єгипту, там потім зник з радарів. Це все те, що фактаж. Ні, давайте хайпувати. І так само перелік людей той самий, що і вчорашня новина. Той самий, вибачте, Що, в принципі, я не що, в принципі, розумію Рому показово. Цимбалюка. Рома Цимбалюк каже, новина погана. Тобто літак збили, але там наші були військовополонені. Це не доведено. В чому Просто історія? ніяк не Тут доведено, фактажем. правильно сказано, що наші військові полонені, що важливо, їх родини в Україні, що важливо, і те, що Так. вони відчувають через таких Гончаренків, котрі це пишуть. І наші засоби масової інформації, все просто. От, як би написав би, наприклад, я. Я не знаю, що сталося, чуваки. Могло статися все, це русня. Доказів нема, Так. блядь. Нема. І джерел нема. Сука, але за інформацією Найважливіше, що важливо, знаєш що? Те, що наші ЗМІ так само потягнули ось ці списки, які Сіманян опублікувала в свої, і почала теж їх публікувати. Я перше, що подумала, господі, а як же ж родинам військовополонених, які оце зараз побачили прізвища, якщо ці списки Так реальні? і є. Настя, ми ж говоримо про доволі елементарні речі, які нам знайомі. Не поширювати неперевірену інформацію. Навіть Береза, знаєш, я звернув увагу, пише, Залужного відправили у відставку, підтвердження з 2 джерел. З 2.
Борислав Береза, загляніть в редакційні настанови BBC. Там йдеться про 3 джерела. Для того, щоб встановити точність інформації, йдеться про підтвердження з 3 різних джерел. Не просто подзвонити Єрмаку, потім в сусідній кабінет типу Подоляку, а і ще в сусідній Татарову. Йдеться про 3 різні джерела. Тобто треба потрудитися, подзвонити в Офіс Президента, подзвонити самому Залужному, якщо він захоче це коментувати. А він не захоче це коментувати, тому що взаємини Верховного Головнокомандувача і Головнокомандувача – це не є публічна інформація, це є проста робота на Україну. І хай вони там б'ються, я не знаю, мокрими трусами десь в Офісі Президента при зустрічі, але ці деталі мені не цікаві. Мені цікаво, Тут же щоб саме- військо було дієздатним, а президент саме відповідальним. Саме смішне, що в цій історії, це як насправді занесли цю інформацію. Ну, очевидно, що там не було ні 2, ні 3 джерел, дай Боже, щоб там було одне джерело. Оці от тупорилі паторичі, типу Берези і Гончаренка, занесло це все реально одне джерело. Ну, тобто просто один якийсь. Я хочу пояснити, як це все відбувається. Це телефонна якась історія, телефонне право. Їм просто тупо позвонили, насвистіли, що є така інформація. Безперечно, у Гончаренка і у Берези це, типу, різні джерела. У Берези навіть 2. Але просто, ну, це, сука, так смішно, тому що, ну, нема, блядь, Борислав Берези, у тебе ніяких 2 джерел і так далі. Вам все це продали якісь Соні Кошкіні, вам все це дебілам продала одна людина, ви купилися і зараз жрете лайно. Я дуже сильно сподіваюся, що довіри тепер до цих людей буде значно менше, а бажано, щоб і читачів, щоб адекватні українці їх не читали. Ну, дуже, реально, ну, це і смішно, і грішно, тому що, наприклад, вчора ми посміялися, хоча нічого смішного немає, там мені точно не до мемів, та? Тому що коли ми згадуємо, що військові наче відчувають на фронті, ну, об'єктивно, вони з вчорашньої ситуації не сміялися, їм було не смішно. Розуміння того, що в країні хаос, і є от така от історія з непонятними джерелами, потім з простуванням інформації і так далі. З історією з літаком і з родинами полонених. Мені взагалі треш, як не смішно, що відбувалося і що відчували їх родини. Але знову ж таки, тут треба кенселити, тут треба робити політичні висновки, щоб таких людей не було, щоб вони не доносили інформацію. Тобто, якщо зараз копнемо і ви продовжите їх читати і довіряти, бо вони щось там таке цікавеньке пишуть, там за інформацією з моїх джерел, сенсація в прямому ефірі, зараз я говорю про те, що вирогідніше за все Олексію Гончаренку розірвали жопу, да? Ну, блін, але мають бути ж якісь пруфи, хоча з великою долею вірогідності так і є. Розумієте в чому? В чому, Ні, блін, історія? Якщо про це повідомить Олексій Гончаренко, пруфи мені не потрібні, я не хочу цього бачити. Одним словом, всі, хто нас дивляться, підписуємося на телеграм-канал umn.ua. Там достовірна інформація, від яку веде і особисто фільтрує Назар Задирій. Крім того, ставимо вподобайки до нашого етеру, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки. І, Рома, про ту важливу місію, яку я тобі казала, ми ж маємо збір і розігруємо гільзу з підписом головнокомандувача, чинного головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ми маємо Вона на меті мала зібрати вирости в 500 ціні тисяч гривень. Покажи, за будь ласка, вчорашній цю вечір. гільзу. Та, воно біля мене, це ж треба поміняти картинку, я не знаю, чи Влад в студії. Ну, Ось, добре, якщо от Влада все немає за пультом, зробили, бо це все ж з Києва є. йде у нас. А, є. Ну от, ця Ось гільза. так виглядає ця гільза. Так. А? 122 Так виглядає ця мм, гільза. це Артем... Кажи. Що, ось як виглядає. Красиво. Це Артем Щербаківський, наш пластун, який зараз у війську. І він передав і це, щоб ми позбирали гроші на ЗСУ. Ми на ЗСУ збираємо. І це гільза, це треба ставити по 100 гривень. І тоді рандомно через Монобанк ми визначаємо, хто переміг. Але ж в мене все записано. Тут ставлять люди різні суми. Найбільше була 40 тисяч гривень. Поставив Тарас Круць. І тобто він по 100 гривень, у нього більше шансів дістати цю гільзу. А це на другу позицію, тобто буде два рандомних розіграша. Це
один, а це друга позиція. Тому що це теж Артем Щербаківський передав, це хендмейд. Можете використовувати як завгодно, але як, не як смітник 100%, як вазу для квітів, як просто раритет. Бо тут люди, які приїжджають до нас навіть на ретріт військові або журналісти, такі: Гільза Залужна, а ну віддай, кажу. Зараз я вже поспішаю віддавати. Ми збираємо 500 000. Екватор минулий. Це сталося сьогодні зранку. Бо я відстежую постійно, я зранку встаю, дивлюсь там поповнення. Ну і не забувайте, що ми працюємо, не шеримо фейки, гівно не їмо, як дехто, і теж існуємо за рахунок наших глядачів, і ми постійно звітуємо, скільки в нас щомісяця. Цей місяць буде, ну, середній, але ми не нарікаємо, тому що це наша робота. Наша робота, робота всієї країни — мобілізуватися, врешті-решт, без указів президента і без законопроєктів. Просто мобілізуватися і робити все для перемоги на будь-якій позиції. Присвятіть себе перемозі. Припиніть влаштовувати срачі і заробляти на війні, прикриваючи, що це благодійний концерт. Шоу-бізнес. Я Антона Лірника навіть з друзів видалив на Фейсбуці. Дивлюсь, він в Болгарії веде активну діяльність концертну. Кажу: знаєш що, іди, Антон, до побачення. І так само я сьогодні, напевно, видалю Сашу Педана. Мені не цікаво зовсім те, що він робить з усіх усюд. Бо після вчора, після того, як Лієва відпустили, я цього не розумію. І, в принципі, ці точки бифуркації під час Великої війни ми проходимо щоденно. Так, доводиться чистити своє оточення, і колишні друзі виявляються зовсім не друзі, і не хочеться мати з цими людьми нічого спільного, а навпаки помити руки. А їм би іноді варто не було тільки помити друзі. рот і прочистити. Ну так, і не тільки друзі. Буває таке. Родичів навіть викреслюємо, так що немає родичів. Жаль. Я тепер самотній зовсім. Жарт. Де Так, ж ти я дякую вам самотній, за Роман? етер. Ми з тобою. Я вам дякую, знаєте, за цю дискусію. Дякую за те, що долучилися до етеру. Рома, сподіваюся, в тебе запал не пропав, і ти ще зможеш в 19-й вечірню студію теж. Не буде сьогодні Назарчик, каже, що сьогодні по новинах шляпа, і тому ми Шляпа. зараз в роздумах, чи ми будемо робити Радіо Рома, тому що вечірню студію нема що зробити. Ти зробила вичерпну просто інформацію. Запрошую частіше, хіба що зупиняй, щоб я не забирав на себе весь етер. Олегу Саморозу теж Я мої вітання, писатиму респект. тоді Треба Владу, буде щоб він просто гасив тобі розвіртуалитися, звук. бо ми поки переписуємося тільки. Що? Будемо. Кажу, я писатиму Владу, щоб він гасив тобі звук. І так тебе зупинятиму. Так і буде. Олеже, Дякую тобі вам теж дуже. велике дякую. Бережіть Насправді, миємо Навзаєм. руки з милом, миємо роти від всякого гівна, його не споживаємо в першу чергу, і промиваємо свої мізки теж від зайвої інформації і від зайвих джерел. Як написав наш глядач сьогодні, я просто наостанок, можна його зацитую, я тут собі залишила, бо Василь Михайленко написав: «Від джерел до джерел, юний орел». На цій прекрасній ноті я вам дякую і відпускаю в решту життя і спокійного всім вечора. Навзаєм. Тримайтесь.